Усім привіт. Ось приклад того, як ворують молочко, а це біленьке ягня. Скрізь намагається поїсти. Так, поки що всі живі. Поки що. Ось так вони. Місця. Бачите, небагато, але ось так. Вівці дуже кричать, тому що є малі. І вони перекрикуються один перед одним. Якщо ягнята кричать, навіть чужі, то вівці будуть перекрикуватись. І ще. Вівці стають дуже вибагливими до їди, ті, які народили. Скільки не давай, все їм мало, а якщо їм щось хороше понравиться, то, звісно ж, вони це хороше будуть постійно вимагати. Кукурузи, так, звісно, ми даємо тепер трішки більше, тому що треба їх годувати краще. Але вони все рівно більше сіна переводять і їдять кукурузу. Ось так. Це на той випадок, щоб ви знали. Ну так вони. Такі от ягна. Дивіться, які вони. Дивіться. Вже величенькі. Є величенькі, є маленькі. Ті, що величенькі, вони тільки-тільки починають щось підбирати, сіно в травичку, щось пережовують. А так, в основному, вони на молодці. Те, що вони такі ось грайливі, це дуже добре. Значить, їм вистачає їди, харчів. Дивіться. Прибігла, одна там залишилася і кричить. Докупи. Дивіться. Цікаві. Ось так. Вже пригають один на одного, дивіться, як граються. Цікаво за ними спостерігати. І заодно видивляємося, чи вони не голодні, чи не захворали, чи не больненькі тут. Чи не придавили їх тут, не хромають. Отак, сидимо і видивляємося. Бігають, і сюди. А це коли вівці їдять, вони, я так замітив, намагаються десь перекусити трішки. Коли вівця зайнята, вона менше брикається, навіть чуже ягня
може покормити. Це не через те, що вона його підпускає, через те, що вона просто не бачить, зайнята. Саме через це. Деякі яйці висичає на 3 молока, а в деякі навіть з трудом вигодовують 1. По-різному буває. Бояться ще? О, пригає як. Дивіться, дивіться, як пригає. Яка маленька, яка грайлива. Отак от на присядки тут сидиш біля них. Вони спокійні. Зараз тільки встану. Відразу потікають і дорослі, і малі. Чорненька. І оце руде. Вони одного люку. Дивіться, які вони. Дивіться. Ось так вони дружать. Такі у нас. Так, примітив тут багато баранчиків. Ну, це добре. Овочок мені вистачить, і то навіть цих буде навіть багатенько, більше, ніж потрібно. Можливо, декого приберу. Подивимося, видно буде. Буває так тяжко, що хочеться розпродати всіх. І більше не займатися цією худобою. Бо справді це не так і легко, як здавалося.